Я не боюсь хворіти, але боюсь лікарень, бо люди помирають, і все від лікарів. То пізно дуже добре, є декілька запалень, в лікарні та сидуба, всього за кілька днів. Є лікарі маньяки, закону не діє, приходять як собаки і роблять, що хотять. Є лікарі маньяки, закону не діє, а я стоп і забираю, ти не тримайся, давай їм скажи. Так у нас у гордяку кричує, розпий, капіл він.